В операції взяли участь 80 правоохоронців, які протягом півроку відстежували діяльність сутенерів. Поліцейські викрили схему, участь в якій брали також водії таксі, власники житла, адміністратори та повії. Да, ми з міста Ніколаєва. А як здесь оказались? Сняли квартиру. З якої залі? Захотіла мужу змінити. Я знаю этих ребят. Что? Вот эти двоих. Такие? А девочек с девочками не пришли ко мне. Ну, кто ты эти ребята? Ребята это бизнесмены. А что они вас делают? Ну, знают они меня. Взрослые девчонки сидят себе, отдыхают. Під час досудового розслідування правоохоронці встановили, що організаторками є жінки 41, 44 та 66 років. Між собою вони не були знайомі, проте обслуговували одну категорію клієнтів. Сутенерки винаймали три квартири у Миколаєві, де більше 10 повій надавали послуги. В рамках кримінального провадження було встановлено, що група осіб налагодила злочинну діяльність по забезпеченню надання сексуальних послуг особам із жіночої статі для іноземців, а саме моряків, які прибували в порти міста Миколаєва. В ході реалізації було проведено 21 санкціонований обшук, в ході яких було вилучено грошові кошти, банківські картки, чорнові записи, мобільні телефони, комп'ютерна техніка, автомобілі. Чотирьох осіб було затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України та повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 303 Кримінального кодексу України. Сутенеркам загрожує від 4 до 7 років позбавлення волі. Світлана Кльосова, новини, я Миколаїв.